водні метри, скільки коштує елітний відпочинок, вітрильні чи моторні, які яхти обрати, де та як полюбляє відпочивати дніпровський мер. Вік яхти Тіни наближається до 40. Для капітана Тараса це судно наче близька людина. На ньому він виріс, мандрував з родиною. А ще згадка про померлого татуся Валерія. Усе від механізму до каюти зроблено його руками. Всі деталі, палубне обладнання, механізми він строїв в той час, коли у нас цього нічого не було і достатньо можливо було. Батько працював у міській макетній майстерні та завжди захоплювався суднобудівництвом. Чоловік самотужки робив моторні човни, трімери з фанери та навіть двигуни. Любов до води йому прищепили місцеві плавні. Де знаходиться у нас красний камінь, парус, коли цих масивів ще не було, там у моєго діда був дім. По весні Дніпро розливався, ще плотини не було в Дніпро-Дзержинській. І прямо ко двору вода підходила іноді. Во дворі прямо лодка стояла. 9-метрова вітрильна Тіна – копія американського спортивного човна. Його креслення умілець знайшов у журналі, а майстрував з усього, що під рукою було. Для основи згодилися соснові дошки від будинку. Сендвіч, тобто основа, обшивка йде рейка дерев'яна на епоксидній смолі, і оклеєна стеклопластиком. Будівництво зайняло 5 років, розповідає Тарас. На цьому судні ходили навіть у Середземне море. Тепер човен ганяє хвилі по Дніпру. Тіна – постійна учасниця всеукраїнських та міських регат. Тарас мріє продовжити татусеве діло – побудувати власний човен. З початком травня у Дніпрі відкривається вітрильний сезон. Водний відпочинок користується популярністю як у спортсменів, так і у пересічних громадян. Ціна на оренду яхти залежить від класу плавального засобу та його розмірів. Водна подорож зазвичай триває не менше 2 годин. Найдешевші – вітрильні яхти. Година катання для 6 стартує від 400 гривень. Якщо хочете відпочити компанію із комфортом, обирайте моторні. За годину затишку та швидкості доведеться викласти від 1000 гривень. За ваші гроші можна покататися навіть на судні Бориса Філатова «Ладді Русіч». Дніпровський мер – її хазяїн, а Максим – капітан. Адже судно здається в оренду. Ціна питання – від 1500 за годину. Сам Борис Філатов відпочинок на воді дуже любить, зізнається Максим. Катається по Дніпру, але дуже рідко. Вдоль набережної, там полчаса туди, полчаса назад. Бувало таке, виходили за город. Опять-таки, це коротко, це полдня. 15-метрова дерев'яна ладдя – точна копія човнів стародавніх слов'ян, розповідає капітан. Та рімейк 21-го сторіччя облаштували ще й потужним мотором, електронною навігацією та зарядками для мобільників. Це румпель. З допомогою румпеля міняємо направлення рухання, повороти, розвороти. Тобто, ось він такий немаленький, скажімо так. Русіч обійшов пів планети, дійшов до острову Тасманія, щоб відтворити шлях пращурів. Під час пригод на воді у вищі сили починають вірити навіть атеїсти, зізнається Максим. А ще у моряків є свої забобони. Не совершати важливих якихось дій в понеділок і п'ятницю. Не можна виходити в длительне путешествие в ці дні, не можна підніматися або спускатися на берег. Ладдю змайстрували у російському Петрозаводську більше 10 років тому. Човен зроблений з корабельної сосни. Матеріал міцний, але вимагає постійного догляду, каже капітан. Самотужки з Русічем не впоратися. Потрібна команда щонайменше з 3 людей. Якорь висить 50 кілограм, збросити за борт. Я його зброшу, підняти, оторвати його від дна, тим більше, якщо він зацепився, це буде вже проблематично. Аналогів стародавньої ладді у Дніпрі немає, продовжує Максим. Реконструкція історичних суден – справа складна та витратна. Якщо якийсь олігарх захоче відтворити таку саму ладдю, скільки вона може коштувати? Я думаю, в постройці, в американських деньгах, це може бути від 50 там, до 100 тисяч доларів. Відпочинок з комфортом та вітерцем обійдеться у декілька разів дорожче. Добро пожаловать. Це яхта «Баварія 33 Спорт». Як для спортивного, так і для звичайного відпочинку, так сказати, просто прокатитися. Можна швидко, можна в відпочинковому режимі.
Тут проводять весілля, фотосесії, корпоративи та екскурсії по місту. Ця моторна яхта розвиває швидкість до 55 кілометрів на годину, розповідає капітан Роман. Це робоче місце капітана. Тут він проводить більшу частину часу, коли знаходиться на яхті. Одночасно відпочивати на судні може до 10 осіб. Ціна питання – 8 тисяч за 60 хвилин. Тепер давайте пройдемо внутрі, посмотрим, що у нас тут є. Унизу міні-готель. Стіни та підлога з натурального дерева. Камбуз з усією необхідною технікою, де можна навіть вечерю під час подорожі приготувати. Електроніка працює від дизельного генератора. Тож таке судно цілком придатне для тривалих подорожей. Електрична печ, також є холодильник, різні удобні рундучки для хранення. А ще тут є дві каюти зі спальними місцями, в одній з яких можна подивитися улюблений фільм на домашньому кінотеатрі. Є і душова. Новенька така яхта коштує близько 7,5 мільйонів гривень. Та на цьому витрати власника тільки розпочинаються, каже Роман. Чи дорого обходиться утримання яхти? Кожен владелець має бути готовий до того, що він має 5-10% в рік виділяти на утримання лодки. Для маленької моторної це може бути там, від 500 гривень і там, до 10 тисяч гривень, то чим більше, тим більше потребностей, більше затрат. Хоч і дорого, та містяни і гості мегаполісу такий відпочинок дуже люблять, продовжує Роман. Особливо ввечері, коли можна помилуватися надзвичайно красивими пейзажами міста на Дніпрі.